Голівудська акторка Кейт Гадсон, яка у жовтні народила третю дитину, продовжила роботу. Тому тримісячній крихітці доводиться підлаштовуватися під робочий графік мами. А сама Гадсон змушена годувати Роні Роуз просто під час зйомок. Відповідною фотографією зірка поділилася у своєму інстаграм. На фото Кейт має невимушений вигляд і почуває себе дуже комфортно у м'якому блідорожевому худі з капюшоном, а темно-бордових штанях із розпущеним волоссям, укладеним у природні хвилі. «Ти працюєш, але діти все одно повинні їсти», – підписала знімок акторка.